Вітаю! Ви дивитесь випуск новин телевізійної інформаційної служби Лиманського району. Про важливе в регіоні та Лиманському районі дивіться далі у випуску. В студії Наталія Привалова. Нещодавно ми відзначили важливу історичну дату. Минуло 30 років з моменту виведення військ з Афганістану. Цій даті передували 10 років страшної війни. Щороку у лютому ми вшановуємо подвиг воїнів-інтернаціоналістів, тих, хто загинув у боях, і тих, хто, пройшовши пекло війн в Анголі, В'єтнамі та Афганістані, повернулись на батьківщину. Пам'ять полеглим. Слава живим! У зв'язку з 30-ю річницею виведення військ з Республіки Афганістан в Одеській області вшановують учасників бойових дій на території інших держав. Півсотні ветеранів відвідали урочисте зібрання, де отримали почесні грамоти Одеської обласної державної адміністрації за активну громадську діяльність та участь у патріотичному вихованні молоді. Очільник регіону Максим Степанов відзначив, що саме вони першими стали на захист незалежності України у 2014 році та передають свій досвід сьогодні. Серед нагороджених – учасники війн у Анголі, Афганістані та В'єтнамі. Я хочу подякувати, бо ваш досвід так був нам потрібен у 2014 році. І саме його ми почали використовувати. Бо саме ви взяли на себе відповідальність, коли ворог прийшов на Донбас. Саме ви стали на захист нашої країни. Коли армія була розгублена, ви почали навчати, як правильно захищати нашу країну. І за це вам велика подяка. Я хочу побажати вам здоров'я. Я хочу побажати вам сил. Я хочу побажати всім нам, всій нашій країні, миру. Почесні грамоти ОДА отримали члени районних та міських спілок, а також Ради організації ветеранів Одеської області. Присутні віддали шану загиблим хвилиною мовчання. Світла пам'ять павшим в боях і умерших от ран, погибшим, і слава живим! З праздником, дорогі друзі! Нагадаємо, у середині лютого по всій Україні вшановують учасників бойових дій на території інших держав. Впевнено, з реальними результатами в Україні впроваджується низка державних реформ. Медична започаткована лише торік, але результати реалізації цієї реформи принципово змінюють систему надання послуг населенню та відповідають високому рівню європейських стандартів охорони здоров'я. У Лиманському районі відбуваються помітні перетворення та вже відчутні зміни у роботі медичних установ. Але найголовніше те, що саме ці зміни наближають медицину до людей та підвищують якість надання їм послуг. Для детального вивчення цього питання наші кореспонденти зустрілися з головним лікарем Центру первинної медико-санітарної допомоги Еліною Концевою. 2018 рік для комунального підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Лиманщини» був дуже плідним. По-перше, саме цей район – один із перших в області уклав угоду з Національною службою здоров'я України, що дозволило повноцінно увійти у медичну реформу. Наступним досягненням стала автономія, завдяки чому було отримано перші кошти з державного бюджету Нацслужби здоров'я України, розповідає головний лікар КП «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Еліна Концева. Зараз у нас, я так думаю, непоганий результат. Це підписано 43 тисячі декларацій з мешканцями Лиманського району. Також ми перейшли на нову модель фінансування, тобто лікарі отримали зарплату в півтора-два рази більше. Також медичні сестри теж отримали більшу зарплату. Крім того, Лиманський район є учасником системи електронне здоров'я. З цього року КП працює за новою формою міжнародної ВОЗовської класифікації сімейної медицини. Тобто лікарі шифрують не самі захворювання, а симптоми і скарги, з якими до них звертається пацієнт. Наразі медична реформа активно впроваджується в медичних закладах району, відзначає Еліна Концева, головний лікар КП «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Наші лікарі постійно навчаються, ми купуємо нове обладнання. Наразі повністю у нас всі забезпечені пульсоксиметрами. Зараз ми робимо з глюкометрами всі забезпечені, ФАПи в тому числі. Тобто аналіз крові на глюкозу можна зробити в будь-якому медичному закладі в Лиманському районі.
Але досягнення минулого року підштовхують на великі плани, які стануть реальністю вже у 2019-му. Про них більш детально розповіла Еліна Концева. Зважаючи на те, що у нас є такий наказ Міністерства 504 про правила надання первинної медичної допомоги, у нас є гарантований пакет послуг. Гарантований пакет послуг і гарантований пакет клінічних досліджень. Сьогодні ми вже проводимо закупівлю тих клінічних досліджень, тих тестів і тих матеріалів, які потрібні для надання цієї допомоги. Тобто загальний аналіз крові з лейкоцитарною формулою – це головна умова. Також у нас будуть зараз закуплені швидкі тести урологічні, тобто там є шкала, по якій можна буде оцінювати дуже швидко. І також у нас є тести на ВІЧ, ми закупаємо зараз тести на вагітність, закупаємо тести на трепаніни, це щоб ми могли оцінити ризик виникнення інфаркту у людей, які страждають серцево-судинними захворюваннями. Також до кінця року планується забезпечити усі ФАПи медичними препаратами, особливо тими, що входять до урядової програми «Доступні ліки». Якісна освіта та дозвілля школярів. Незабаром першотравневий навчально-виховний комплекс матиме своє сучасне міні-футбольне поле зі штучним покриттям. Роботи виконуються за рахунок районного і обласного бюджетів. Деталі на об'єкті вивчала наш кореспондент Стела Дюар. У першотравневому навчально-виховному комплексі незабаром з'явиться нове, згідно з усіма сучасними вимогами, міні-футбольне поле з штучним покриттям розміром 20 на 40 метрів. Наразі тут йдуть активні роботи. Спеціальна техніка вирівнює площу, а потім утрамбовує землю. Про такий подарунок школа мріяла вже давно, тим більше, що вона має одну з відомих у районі та області футбольну команду, розповідає директор першотравневого НВК Тетяна Казак. Ми давно чекали цього проекту і завдяки голові Лиманської райадміністрації та голові райради Лиманського району і начальнику відділу освіти, депутатів. Наша мрія вже здійсниться, тому що вже роботи розпочалися. У нас є дві команди дитячі, які тренує Павлюк Сергій Павлович. І я думаю, що для нього це буде теж дуже-дуже великий подарунок, тому що зараз проходять тренування у нас у спортивному залі. Потім вони ходили на стадіон великий, а будуть мати можливість і тренуватися біля навчального закладу. Міні-футбольне поле – це не тільки можливість дітям займатися улюбленими видами спорту після уроків, а й проводити заняття з фізкультури, не витрачаючи часу на дорогу до стадіону, як це було раніше, підкреслює Тетяна Казак, директор першотравневого навчально-виховного комплексу. Школярі дуже хотіли і чекали цього міні-футбольного поля, тому що нам незручно, у нас є футбольне поле велике, але під час навчання нам незручно ходити, хоч і недалеко воно у нас розташовано, але навчальний час витрачається на дорогу, щоб піти туди і повернутися назад. То зараз ми будемо мати можливість швидко перейти на це поле, провести там гарний футбольний урок, і після уроків діти також будуть мати можливість проводити тренування по футболу. А також це надасть можливість проводити різноманітні змагання. Ми кожного року проводимо шкільний конкурс по футболу, де діти приймають всіх класів участь, отримають грамоти, кубок, який в нас перехідний. Але нам незручно, ви бачили, в нас таке там було поле, не такої якості, якої ми хотіли би, то зараз ми це будемо мати. Радіють новенькому полю і учні, і вже чекають того часу, коли зможуть вийти командами, щоб зіграти у футбол. В нашій школі створено дуже багато секцій та гуртків, котрі я також ходжу, і, мабуть, я також буду ходити на це спортивне футбольне поле, тому що я теж люблю грати інколи вратарем з хлопцями, і це дуже весело. Футбольне поле біля нашої школи – це дуже гарно. У нас спортивна молодь, і в позакласний час ми зможемо займатися спортом, займатися, направляти енергію у потрібне русло
і бути здоровими. У нашій школі дуже багато дітей, які займаються спортом, а ну саме футболом. У нас є відома команда. Вони займали призові місця на районних турнірах, і тому я вважаю, що це буде дуже актуально для нашої молоді. Але це ще не все. Після закінчення робіт з будівництва мініфутбольного поля голова Прошатравневої сільської ради Валерій Стоїлакі планує зробити невеликий благоустрій. Зробимо освітлення з чотирьох сторон і зробимо таку хорошу тротуарну дорожку, щоб діти могли йти в будь-яке час погоди к цьому футбольному полю. Це ми беремо на себе. Нагадаємо, що такі спортивні майданчики створюються і в інших селах Лиманського району. На цьому наш випуск завершено. Телевізійна інформаційна служба Лиманського району бажає миру і благополуччя. З вами Наталія Привалова, і я прощаюсь до наступної зустрічі.